Вітаю вас. 28 вересня, субота, 210-й день із циклу 365 днів одного року. Надвечір'я суботнє. Вітер сухо, незвичайна температура, як для кінця вересня. Близько 30 градусів тепла. Ну, якщо говорити відверто, до певної міри це теж трохи напрягає. Хоча деякі спеціалісти говорять, це момент між коридор затемнення. Коли сонячне, місячне затемнення. 2 числа жовтня буде сонячне затемнення, а було місячне ось. І в цей період певна напруга. Це ніби звичайна річ. Ну, одне маленьке до другого приплюсовується. І людині треба все це постаратись пережити. Мені вдається це тільки в тому випадку, якщо я починаю свій день на невеликі відрізки, невеличкі часові шматочки, якби розбивати. От я знаю, треба випити цілий ряд ліків після лікування в лікарні, щоб підтримати себе. Для мене це не зовсім звична річ, бо я, як правило, ліки майже не вживаю. От. А тепер мушу, звичайно, це відслідковувати. Тепер свою роботу теж узгоджую із деякими моментами. Своїх внутрішніх відчуттів. Якщо є відчуття втоми, даю собі передих на півгодинки, а потім знову дивлюся, чи можливо далі продовжувати роботу. І в кінці дня все-таки відмічаю, що потихеньку потрібні речі зроблені. І це додає певного внутрішнього спокою, гармонії. І я починаю розуміти, що хай не так прудко і не так впевнено, як це було раніше, я все-таки здатна виконувати потрібні речі на протязі свого дня. Не знаю, може комусь моя сповідь допоможе і в себе теж зменшити деяку напругу, яка, як кажуть деякі спеціалісти, все-таки має місце у коридорі затемнень. Ми повинні з найменшими втратами пережити цей період, втримати рівень своїх побутових умов, втримати рівень емоційних моментів, щоб відчуття стабільності все-таки було присутнє. Прошу я у свого ангела-охоронця, щоб допомагав, і вам рекомендую. Незалежно від того, якій релігійній конфесії ви належите, багато які філософські системи, а тим більше релігійні напрямки, вони говорять про те, що людина по своїй вірі опікається
вищими істотами, які допомагають долати життєві труднощі. Будьте здорові!